Дорогою до ринку – стихійна торгівля. Жителі прилеглих до обласного центру сіл тут пропонують свою продукцію просто неба. Реалізовують все, що вродило. Домашню зелень нині віддають майже за безцінь – по 1-2 гривні за пучок. Замість проданої зелені купують те, чого на власному городі ще немає – молоду капусту, буряк, моркву і картоплю. Ринкові ціни на такі овочі немаленькі. Купуєте собі огірки, помідори, от зараз от теж? Це вважати 13 чи 14 рублів, чи 17 зараз огірки, а помідори одну можу взяти. Що можна купити за 1000? 42 роки стажу і заробила 1000. А? Можна жити. А що ви берете? Що готуєте? Картошку. Що, щоб не картошка, то що вона зварить? Макарони. Тепер переважно купують, що дешевше. На інші види овочів чекають сезону, а відповідно і здешевлення. Важливо є і якість овочів, аби в них не було вмісту шкідливих речовин. Це ретельно перевіряють. Відбираємо кожну партію продукції, яка поступає на ринок. Приносимо в лабораторію обов'язково. Миємо овочі, витираємо. Якщо не їстивні частини, ми їх зачищаємо, зрізаємо. А потім натираємо. Обов'язково, щоб пластмасова була, щоб окислення не було. Відважуємо 10 грам. Наливаємо алюмокаліві галуни і ставимо на прилад. От, допустимо, у нас рідіска показує 173 мг на кілограм при нормі 1200. На даний час більшість продукції нашого українського виробництва, тобто помідори, огірки, черешня, полуниця йдуть Тернопільська область, Чернівецька область. Раніше була капуста з Закарпаття, зараз вже йде тернопільська капуста відкритих ґрунтів. На Хмельниччині тепличне господарство не надто розвинене. Лише рання картопля є своя. Підприємці краю збирають перший врожай, тож коштує вона 8-10 гривень за кілограм. По районах, до речі, ціни можуть різнитися на 1-2 гривні. Олександр овочами на ринку торгує кілька років. Ситуація, каже, залежить і від погодних умов. На початку весни були заморозки, тож, відповідно, і зросла вартість овочів. Ви перепродуєте? Ну так. Зараз проще просто приїхати на оптовий ринок і там вони все звозять. Вже виробники ставлять свою ціну, бачать, що менше товару, напевно. І ставлять свою ціну, як їм вигідно. Звісно, за останні роки ці то дорожче набагато. Ця жіночка прийшла на базар, аби вкотре наповнити холодильник. Дорого, але ж хочеться. Діти, внуки приїжджають, мусимо купляти, чекаємо, поки буде дешевше. Якщо на сім'ю, то треба гривень 200, це саме менше. Тиждень? Да. Лише на одні овочі? Кабачок, да, помідорка. Ще донедавна існувала державна інспекція з контролю за цінами в Хмельницькій області. Її ліквідували, а функції розділили між різними іншими структурами. Утім, ціни, схоже, все одно диктуватиме ринок і гаманець покупців. На жаль, купівельна спроможність наших громадян, як запевняють вони самі, у рази зменшилася. А вартість городини порівняно з минулим роком зросла. Український борщ теж відповідно подорожчав. Рахуйте самі. Ми на четвертому місці в Україні знаходимося. В основному всі види продукції виросли на 3-5% порівняно з минулим роком. Тут вже задівається більше купівельна спроможність людей. Борщовий набір у нас становить 34,84 гривні, по Україні 36,50. Зросла вартість буряка на 36,8% і 4,3 цибуля. Наталія Поліщук, Максим Захарченко для інформаційного випуску.